На службі військово-повітряних сил Франції з'явилися беркути. Птахів почали тренувати для боротьби з безпілотниками. Як беркути полюють на дрони, дивимося далі у сюжеті. Ці величні птахи в клітках не навтіху відвідувачам зоопарку. Це беркути-вояки на службі французької армії. Їхнє завдання збивати дрони. Такі собі сучасні мушкетери, тож назвали їх атосом, партосом, арамісом і дартаньяном. Цих птахів тренують ще з маличку, десь приблизно з третього тижня життя. Спочатку кладуть їжу на дрон, так вони потроху звикають до того, що там є їжа. Потім вже сприймають його як здобич, а згодом починають полювати на апарати. Тренують крилатих вояків на військово-повітряній базі на південному заході Франції в Монде Марсан. За 20 секунд. Ось цей красень на прізвисько Дартаньян подолав 200 метрів, схопив дрон і, тримаючи в пазурях, спустив його на землю. Апарат знищений. Місія виконана. Ми обрали саме беркутів через їхній розмір і силу. Дрони важать від 2 до 4 кілограмів. Вони відносно важкі і небезпечні. Тільки такі птахи зможуть впоратися з цими апаратами. Ідея взяти на службу пернатих з'явилася після того, як над атомними станціями та в місцях скупчення людей помітили підозрілі літальні апарати. Тож вирішили мати у своїх лавах птахів-винищувачів. Беркути добре зарекомендували себе на військовій службі, тому їхню кількість у складі армії можуть збільшити. Ми будемо ускладнювати завдання. Спробуємо залучити беркутів до різних публічних заходів, щоб вони чатували повітряний простір під час футбольних матчів та концертів. Просто неба. Птахи на службі не лише у Франції. Ще торік голландські поліцейські використовували орлів, аби ті полювали на квадрокоптери. Там для роботи з пернатами підготували близько ста правоохоронців. Ганна Ільіних новини телеканал Інтер.